28 лютого у Білгороді-Островському відбулася прес-конференція очільника департаменту муніципальної безпеки. ЦКП працює у місті з минулого року, звітував Одіссей Бур'яненко. Согласно решению съезда Белгороднестровского городского совета от 7.09.2017 года, номер 402, была предоставлена финансовая помощь данному предприятию в размере 600 тысяч гривен и пополнение уставного капитала в размере 200 тысяч гривен. В настоящее время КП Департамент муниципальной безопасности, согласно утвержденного штатного расписания, насчитывает 10 человек. Три человека – это административный аппарат, скажем так, управленческий. Один инженер по обслуживанию техники и установки и 6 сотрудников, осуществляющих охрану общественного порядка и коммунальной собственности. В связи с невысокой заработной платой, ввиду ограниченности бюджета, возможность набрать квалифицированные кадры, сами понимаете, у нас... Співробітники підприємства намагаються удосконалити засоби зв'язку та пришвидшити процес реагування. Кроме того, сотрудникам нашим были закуплены часы с GPS и тревожной кнопкой. Данная кнопка установлена, находится на часах для того, чтобы сотрудник при сложившейся какой-то внештатной ситуации, экстренной ситуации, мог нажать ее. И по отработанной схеме, уже это было проверено на практике, через 3-4 минуты приезжают сотрудники ДСО. Як зазначив Одіссей Бур'яненко, його підлеглими було проаналізовано схеми встановлення засобів сигналізації у школах міста. Мета – позбутися людського фактора під час охорони закладів та зекономити бюджетні кошти. При установці даного обладнання дозволить економити фонд заробітної плати даних сотрудників. Так, звісно, єжеразово буде доволі більш крупне капіталовложення, але зато впоследствии ежегодно это будет приносить около миллиона гривен экономии бюджету. Протягом новорічних свят працівники підприємства охороняли ялинку та ілюмінацію, розташовану по вулиці Михайлівській. Варто зазначити, що за даний час не було скоєно жодного пошкодження або крадіжки прикрас. Також муніципали активно співпрацюють з іншими установами міста та поліціантами у боротьбі з порушниками паркування. Наразі для підприємства придбали авто «УАЗ Патріот», яке вже було в використанні. Через обмежене фінансування співробітники облагороджують будівлю, які знаходяться власними силами, каже Одіссей Бур'яненко. Незважаючи на невелику кількість штату, патрулювання вулиць міста відбувається щоденно. Ми патрулюємо з 15:30 до 23:30. Як я вже сказав, що в маршруте патрулирования мы стараемся охватить наиболее массовые места нахождения граждан. Это такие, как в районе рынка, в районе автостанции, кинотеатра «Октябрь», сейчас не помню, как называется в настоящее он время, железнодорожного вокзала, вот, где, в общем, массовое скопление людей. Як зазначив директор департаменту, якщо ви стали свідком надзвичайної ситуації або самі потрапили в халепу, звертайтеся до муніципалів, які, незважаючи на труднощі та перешкоди, готові зробити усе можливе, аби рідне місто було безпечнішим. Сніжана Ельїна, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.